Пані Оксана, жителька Бучі, з часу вторгнення Росії в Україну вимушено переїхала в Ужгород. У рідному місті працювала в Асоціації кінокомісії України. В Ужгороді довгий час волонтерила. Під час роботи познайомилася з однодумцями. І так в місті над Ужем з'явився єдиний в Україні театр переселенців. Так сталося, що в Ужгороді багато опинилося творчих, цікавих, потужних, потенційних людей. І от це саме той випадок, коли кількість переходить в якість. Наш проєкт театральний, він розпочався наприкінці березня. Проєкт після прем'єри ми тільки впевнились в тому, що треба продовжувати його, він має жити далі. Владислав у цій команді режисер. Розповідає, як шукали майбутніх акторів. Якраз жінка така виходить, туалети, мила, там підлогу і так далі, виходить. Та ні, де я що, а зараз вона блазня грає. Да, і дуже прикольно. Та ви, ні, та я не вірю. Та я, ні, ви кажуть, ну так ви прийдіть. На блазний взагалі у нас був саме такий великий. От, ну, фактично на кожну позицію 11 людей прийшло, мінімум. На кожну роль. Да, на кожну роль. На кастинг прийшло майже сотню людей з числа переселенців. Хто звідки? Луганщина, Харківщина, Запоріжжя. Жителі абсолютно різного віку та професій. Трупу набрали швидко, одразу приступили до постановки. А першу виставу, яку поставив новий театр УЖІ – «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни» за мотивами п'єси Вільяма Шекспіра. Це пік «Король Лір» і це просто сучасно, актуально. Проведена величезна робота з акторами-переселенцями. І цей театр переселенців УЖІК, до речі, можу сказати, що він єдиний в Україні. Я поки що не бачив щось такого, щоб зробили десь ще. Долучилися волонтери. Хтось допоміг з декораціями, хтось з костюмами. А прем'єра вистави вже відбулася в Ужгороді. І зібрала вона чимало поціновувачів мистецтва. Я рахую, що це велика була підтримка емоційна. Взагалі тим людям, які оточують наш простір, вони знали, що щось відбувається. Культурне, що можна взяти участь в театральній виставі, десь допомогти пошити. Люди охоче волонтерять зараз, дуже допомагають. Навіть от зараз дуже багато людей перейшли вже на роботу, на оплатну роботу, а в нас ще все тримається волонтерська робота. Ну а наразі народжений під час війни театр вже запланував своє перше в житті турне. 11 червня побачити виставу зможуть жителі Хуста, 17-го – ужгородці в замку, а 24 червня театр відвідає Мукачівський замок. Частину вилучених коштів театрали передадуть на підтримку ЗСУ. Інші ж будуть першим вкладом у подальші постановки.